ось такі. І всі хочеться. Ну це Іра поближе, вона нафотографірує їх поближе, прийде. Да. Ну, з цих збирається на насіння, так? Да? Ну, питаюсь, так Питаєшся. сказати, питаюсь, да. Але вже були спроби вирощувати з насіння? Ну, да, звісно, були вже. Оце ж там розсаджено. Ти розсаджене з Да, насіння. да. Ну, зимі дуже хлопотно, так. Лучше кущиками ділити. Да, лучше кущиками ділити. А вони залишають свою Звісно, початкову? во-первых, якщо кустиком, то він повторює свої материнські якості і цього. І хорошо росте. А з насіння це таке дуже хлопотно. Вони перецвітуть. Що з ними далі? Ні, ну, що далі? Перецвітуть та й хай сидять собі літо. Якщо буде засушливе літо, то обов'язково треба їх декілька разів за літо пролити. Пролити добренько, щоб вони не в'яли, тому що вони так падають, листочки до землі падають і цього. А якщо їх пролити декілька разів, там, ну, може в 10 днів раз, чи в 15 днів раз, а якщо дуже сухо, то, звісно, 10 днів, не більше, щоб вони залишилися живими. Як залишаться живими, то вони можуть навіть на осінь зацвісти повторно, тому що мене одну осінь дуже цвіли. Я навіть потім просила рекомендації, совєтувалася з тією фірмою, з якою я їх виписувала, з Росією зв'язувалася, і вони мені розказували, що нічого страшного, там, в залежності, яка буде зима. Якщо буде зима сприятлива, то вони перезимують. А то, що вони цвітуть, я просто переживала, що вони осінню обільно зацвітуть, а весною не буде цвіту. Але так зробилося, що весною вони дуже-дуже гарно зацвіли. Зима була м'яка, вони перезимували гарно і дуже гарно зацвіли. На зиму чимось укриваються вони? Ні, оце що листя з саду опало, трохи з посадки, трохи з цього. Бо я навіть у цьому році не вигрібала це листя, зато не ростуть бур'яни. То мені вже дівчата в інтернеті питають, це у вас що, мульча? Та я говорю, та не мульча, просто руки не дійшли. Руки не дійшли, не повигрібала, але я бачу, що це дуже таке непогано. Непогано, що листя осталось. Та ще й юнону знайшла, ну подумай, ще й там знайшла, побачила. А пасинкування коли робиться? Приму? Да. Ну, якщо їх ось після цвітіння, або навіть можна і в час цвітіння їх розділяти по однесенько розеточки, то вони добре укореняться і до осені вже сформується кущик. А якщо вже пізніше осені, то кущики будуть менше, звісно. Але треба трошки поранше, щоб вони все одно схватилися за землю, щоб укоренилися, так скажемо. Я тут по-русски-українськи нічого. Так, як ми говоримо. На сорочки, щоб кому яке діло. Ну, 10 років тому назад я їх не розуміла, ці квіти, думала, це таке якесь, наче бур'яни, нікому не потрібні. А потім купила пачечку гібридної примули, посіяла, з їх вийшло 3 кущики. І вони мене прямо зачарували. І з тої пори я в них закохалася і вирощую. Тепер я їх масово вирощую. Таке.